Автоматичні двері, двобічний пандус, вивіски шрифтом Брайля. Екскурсію лікарнею номер 9 проводить головна лікарка. Каже, тепер кожен куточок медзакладу комфортний для людей з обмеженими можливостями. Вот есть, пожалуйста, кнопки. Кроме того, тут есть переговорное устройство. Если вдруг пациенту плохо, то он может нажимать, и тогда идет вызов к нашим медработникам, и медработник спустится сюда. Это если вдруг там кому-то стало плохо. Пані Світлана – пацієнтка поліклініки з дня відкриття понад 30 років. Ділиться, до ремонту тут були сірі стіни та старе обладнання, які викликали бажання втекти. Зараз це намного краще. Ну і чисті коридори, удобні, приємно заходити. Переоснащення лікарень завдяки медреформі, коли гроші йдуть за пацієнтами. Наприклад, 9-та лікарня підписала вже 83 тисячі декларацій з людьми і отримала більш як 3 мільйони гривень на ремонт. Ми зробили вхідну групу, автоматичні двері, ви бачите, які самостійно відчиняються. Ми улаштували ганок, двобічний пандус з усіми вимогами ДБНу. Також зробили ремонт першого поверху, холу, роздягальню для наших відвідувачів. У Дніпрі на сьогодні з лікарями центрів первинної медико-санітарної допомоги підписано понад 700 тисяч декларацій. Тож фінансування лікарень буде збільшуватися, кажуть у міськраді. Міська влада не залишить без уваги нашу первинну медицину, і фінансування буде збільшено, бюджет вже затверджений. Тому ми і надалі розуміючи, що первинна ланка – це форпост нашої медицини в місті, ми їм будемо серйозно допомагати. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий».